Українська національна премія з ландшафтної архітектури та садового дизайну підбила підсумки конкурсу 2020. У номінації «Кращий реалізований приватний сад громадського користування» два місця у Дніпрян. Перемогу в категорії журі віддало ландшафтному парку Світлани Кульбашної у селищі Військове. Лауреатом другого ступеню став сад гончарної майстерні Сергія Горбаня. Незадовго до вручення премії «Дев'ятий канал» навідався до майстерні. Знімальна група подихала чистим повітрям і познайомилася із чарівними садівниками. Садом дуже задоволений. Ну, по-перше, це процес, який почався, і він триває. І немає кінця, як і життя. Не мала баба клопіта, купила порося. Сад навколо гончарної майстерні Сергія Горбаня – особлива гордість людей, які називають себе чарівними садівниками. Це неформальна спільнота, учасників якої об'єднує вміння ладнати з природою, не заважати їй, а допомагати розвиватися, квітнути, пахнути і плодоносити. Вони все життя займаються рослинами. Сієш насіння, дивишся, як вони проростають, починається їх життя, потім продовжується, розквітнуть вони. Кожна в своєму роді. Це цікаво мені. Це закоханням я цим займаюся. Проблема була в тому, що майстерня Сергія Горбаня розташована в Ярузі, у сувонебезпечній зоні. Все починалося дуже просто. Треба було якось ці склони якось закріпити, укріпити. Ну, і в мене навіть у думках не було щось таке красиве буде. Отже, головна задача була не дизайнерська, а інженерна – створити тераси та унеможливити сови, зміцнити схили. Спочатку безпека і зручність, а вже потім краса. Тут від початку був смітник, але перед смітником тут були закинуті хати, до яких навіть вже не було дороги. Бомжатник такий був і смітник. От, все закидували сміттям, такі були тільки тропи, дороги сюди вже не було. Вона була отак кругом туди, а от сюди вже не можна було спуститися. Він все це розрівняв і всі ці смітники присипав глиною. То була свіжа глина, в яку провалювався сапог просто. Воно було не без усадки, без нічого. Полили ми і вода потекла вниз. Естетичні та флористичні вподобання чарівних садівників і замовника співпали. А все тому, каже Сергій, що про свої рослинні смаки до співпраці з професіоналами знав небагато. Тепер, наприклад, у саду багато лаванди. Ну, ти лаванду любиш? Тепер так. Да. Ні, ну я бачив лаванду, нюхав там, ну, пісню там, чув. Ну, коли вона в тебе у дворі, то вже зовсім знайомство ближче стає. Да, ближче. Загальну вартість проєкту садівники не називають, адже і проєкту, кажуть, ніякого не було. Замовник одразу попередив, особливого бюджету на створення саду немає, а майстрам це і до снаги. Успіх, кажуть, не у величезних кошторисах, а в любові до справи, знаннях і досвіді. А чи має хтось із них магічні здібності, то вже секрет. Найдорожче – це наша праця і натхнення було. Да. Праці багато. Тепер Горбань Поттері Парк – один із потужних магнітів Дніпра. Тут відбуваються затишні вечірки та великі дизайнерські форуми, весільні фотосесії і терапевтичні заняття, мистецькі пленери. І при цьому кипить робота, адже це діюча гончарна майстерня. Без саду, каже власник, не було б і половини активностей, а без чарівних садівників не було б саду. Тепер дніпровські таланти оцінило і столичне журі. Другий за красою приватний сад в Україні – це їхня робота. Кожен новий проект – це якесь досягнення. О, як пахне! Да, вона пахуча. О, Боже! Клас! Ольга Володимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.